Відродження якісної медицини – один із пріоритетів діяльності політичної партії «Відродження». Тому 10 серпня стартував новий проєкт «Медичний мобільний центр». Це два 12-метрових трейлера, оснащених медобладнанням за європейськими стандартами. Ці пересувні центри будуть курсувати по невеликих населених пунктах Дніпропетровської області та пропонувати мешканцям безкоштовно пройти медичне обстеження. Почали з міста Синельниково. Пані Валентина вже встигла першою побувати у мобільній поліклініці. Каже, обслуговування на високому рівні. Для нашого міста почаще б були такі точки обслуговування соціально незахищеного населення, і щоб люди змогли в определені дні, вихідні, або ж там якісь хоча б навіть передпразничні, і пойти і обслідуватися по поводу свого здоров'я. У поліклініках на колесах є реєстратура, кабінети для прийому пацієнтів, процедурна кімната та діагностична лабораторія. Обладнання дозволяє пацієнтам провести точну діагностику життєво важливих органів та систем функціонування організму. Він оснащений апаратом УЗІ. Можна провести УЗІ внутрішніх органів щитовидної залози. Здесь присутствует офтальмолог, который может определить наличие катаракты или глаукомы у больного, проверить остроту зрения, подобрать оптику для пожилого человека. И здесь присутствует лабораторный комплекс. То есть можно провести гемоанализатор, можно провести анализы крови, получить тут же ответ, сахар крови, выявить наличие или отсутствие сахарного диабета. И определиться в дальнейшей тактике лечения или обследования. Ну, утром все 8-9. 8-9. Сейчас сделаем забор крови, чтобы определить ваш уровень сахара в крови. Угу. Чтобы посмотреть, нет ли у вас диабета. Кроме болезни гипертонической, что-то еще беспокоит? Колени. Колени. Болят суставы? Болят суставы. Та найголовніше, мобільні медичні центри продовжать курсування по області і після виборів. Надія Басіч, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.